Мистецтво на будь-який смак. У музеї українського живопису відкрилася виставка «Дніпропетровськ Region Art Fest». На ній роботи молодих художників, автори як професіонали, так і аматори. Не змогла пройти повз виставки і наша знімальна група. На трьох поверхах музею українського живопису понад 200 картин. Яскравий петриківський розпис, мінімалістичні пейзажі у пастельних тонах та контрастні, подекуди містичні композиції. Максим Осада малює вже майже 7 років. Зрозуміти, що він художник, легко. Видає закоханий погляд на картини та руки у фарбі. На створення однієї роботи десь, її ж не постійно, це треба, щоб око відпочивало. Трошки, то кожного дня 5-6 годин, більше просто неможливо, бо можна зіпсувати, щоб кожного дня новим поглядом на це дивитись. Десь на цю роботу 5 днів пішло. А от картина Валерії Некрасової по-дівочому ніжна. У петриківському розписі поєднався квітковий орнамент. Для початку ця робота малюється самі великі елементи, тобто квіти, листя, а вже пізніше ми малюємо дрібніші. Це у нас ягідки, травичка. Саме складне малювати – це, напевно, великі квіти, тому що це дуже основне і воно перше кидається на очі, тому треба його показати дуже яскраво. Основна мета виставки – познайомити глядача із творчістю молодих художників. Загалом на виставці експонуються роботи 60 авторів Дніпропетровщини. Ми збираємо талановиту молодь з нашого регіону. До речі, під час відбору в нас немає такого чіткого регламенту з приводу робіт. Тобто приймати участь можуть як і професійні художники, так і аматори. Головне, на що завжди звертало увагу музейне журі – це професійний рівень виконання кожної роботи. Відтак, твори з року в рік вони не повторюються. Не може відвести погляд від полотен дніпрянка Глорія. Каже, сама полюбляє малювати, тому виставка закохала в себе з першого погляду. А найбільше припав до душі петриківський розпис. Унікальная работа, у каждого уникальный стиль. Это идет своего рода расслабление и наполнение какой-то энергией от самой природы, потому что петриковская роспись – это природа, это стилизация, это успокоение. Така виставка у музеї українського живопису проходить вже вчетверте. Ця виставка вже стала традиційною у нас в області. Нам дуже приємно, що ця виставка вона викликає інтерес не тільки для молодих митців, але й для глядачів, які приходять для відвідувачів цієї виставки. І з кожним роком у нас учасників більше і більше. Надихнутися мистецтвом молодих художників у музеї українського живопису можна до 27 березня. Дар'я Пшенична, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».